Наразі президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. У багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Потрібно спокій, по можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Якщо ворог прийде в моє місто, в мій дім, я точно не злякаюсь, стану і буду допомагати своїм військовим, треба буду стріляти. На ураження. Ворогу тут немає чого робити. Нас ніхто не заставить жити в якійсь іншій країні, в якихось незрозумілих республіках. І Путіну тут точно нема що робити. Його тут ніхто не чекає. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! В ефірі спеціальний випуск новин. У студії Максим Грабовський. Жестовою мовою Уляна Шумило. Далі про те, що відбувається нині на Донеччині та в Україні. Сьогодні вночі Володимир Путін оголосив про напад на Україну. Близько 5-ї години ранку збройними силами держави-агресора Російської Федерації здійснено вторгнення на багатьох напрямках. Приготуйте документи, гроші, медичну аптечку, ліхтарик і запасні елементи живлення до нього, запас води і продуктів. Інші необхідні речі для можливої евакуації або тимчасового укриття підвального приміщення. Війна почалася, повномасштабне вторгнення 24 лютого. І, можна сказати, вночі, коли все це почалося, ми почали зідзвонюватися з колегами. Мені одразу подзвонила шеф-редакторка, і у нас не було часу якось зволікати і якось, я не знаю, рефлексувати чи розмірковувати, а що трапилось. Ми всі розуміли, що трапилось, треба було працювати, доносити інформацію до людей, тому що всі були розгублені, всі були в деякій паніці, тому що до останнього більшість людей все ж не вірило. І ми почали терміново робити спецвипуски. Ми вже були там вранці всі на роботі, і перші два дні пройшли просто у такому дійсно нон-стопі, коли ми розповідали, а де бомбосховища, а вже треба запасатись продуктами. Загалом, звичайне таке інформування і, в принципі, що робити і що відбувається в країні. Мародерство по всьому місті. Тут вже нема чого казати, все зрозуміло. Магазини, аптеки розтрощені, навіть магазини побутової техніки. Люди вламуються і забирають все. Ну, з одного боку їх можна зрозуміти, з іншого все ж виглядає все надто сумно. Як, не те, що собі щось взяти обережно, тупо гребемо, ламаємо. Ну, подекуди централізовано відчиняли крамниці військові і давали людям організовано щось виносити, але от в таких місцях все просто. Обстріли посилювалися, у людей теж, у колег був і страх ходити взагалі по вулицям, робити якісь репортажі, тому що ну, прилітало вже геть усюди, прилітало і в центральні райони. Це Маріуполь. Удар був 8 березня з авіації. Це перетин проспекту Мира та вулиці Торгової.
Це центр Маріуполя, 10 березня 22-го. З початку війни у нас в Маріуполі почав працювати такий потужний волонтерський центр. Його організували ще з 14-го чи з 15-го року Дмитро Чечера. З початком війни у 14-му році він теж працював на допомогу і військовим, і переселенцям. Потім все ж таки ситуація почала якось стабілізуватися. Маріуполь з такого дуже небезпечного прифронтового міста перетворився просто на, можна сказати, вітрину Донбасу, на потужний і культурний, і соціальний центр. Ми отримували і міжнародні гранти, люди вкладалися у місто, місто розвивалося, і волонтерський цей центр перетворився на хаб. Допомогти Збройним силам України може кожен. Зокрема, у Маріуполі працює волонтерський центр. Просять містян по змозі зарадити фінансами, пальним, павербанками, їжею, ліками, водою. З повним переліком можна ознайомитися у Фейсбуці на сторінці волонтера Дмитра Чечери. В середу повністю там попало і у телевежу, і світло відрубили, тобто все. З середи ми працювали тільки на соціальній мережі. Я взагалі був єдиний, хто приходив на роботу. За злочини, які ви скоїли проти людства, за все те, що зараз коїться у нас в Україні, за біль, за розпач, за смерті наших синів і дочок, за смерті наших дітей, за це все ви будете горіти в пеклі. На вас чекає Міжнародний трибунал в Гаазі. Я Галина Коротенко, керівник театральної студії «Тандем», керівник Народного театру «Тандем». Останніх 8 років є засновником театрального фестивалю «Комора» у нас в місті Кам'янець-Подільський. Вже більше 10 років займаюся театральною діяльністю у нас в Кам'янці. Намагаюся разом з своїм колективом, з своїм театром якомога більше популяризувати взагалі театральне мистецтво. Тому що в Кам'янці, я вважаю, що в цьому є велика потреба і є прогалина, тому що не маємо професійного театру і змушені своїми аматорськими силами якось заповнювати цю нішу. 24 лютого – це був шок для всіх, і я була не виключенням цього. Перших півдня спочатку був ступор, тому що включалися новини, і те, що лилося зі всіх боків, просто в це було важко повірити. А з другої половини дня я зрозуміла, що я просто сидіти і слухати новини не зможу, бо це можна просто зійти з розуму і втратити взагалі почуття реальності. Тому почала шукати, чим я можу бути корисна в цій ситуації. Чоловіка мого мобілізували 28 лютого, і по сьогоднішній день він служить в лавах Збройних сил України. Ми звернулися до дівчат, які довгий час плели сітки, і тому що мені здавалося, що це така штука, яка буде дуже потрібна під час війни для наших воїнів. Допомогли нам дівчата з жіночої сотні налагодити цей процес. І так ми помаленьку втягнулися в це волонтерство. Перший місяць від початку війни тут у нас в Розмаї, в Центрі культури і мистецтв Розмай, був величезний волонтерський центр, де звозилося море продуктів, море речей, де було дуже багато людей, які приходили плести сітки. І якось цей перший місяць, самий такий важкий, самий нервовий, ми пережили, потім зрозуміли, що ця війна скоро не закінчиться, і поступово втягнулися в цю щоденну рутину, коли ти розумієш, що потрібно робити, потрібно повернутися до театру, тому що театр актуальний завжди для відображення дійсності, для підняття духу. Спочатку, коли тільки розпочалося повномасштабне вторгнення з 24 лютого, взагалі здалося, ніби минуле життя, оце, що було до 24 лютого, воно просто обвалилося і десь розчинилося, і здавалося, що взагалі невідомо, як жити далі.
Але десь в середині березня ми вже трошки оговталися, подивилися, скільки людей приїхало до нас в Кам'янець переселенців. Особливо було багато діток, які приходили сюди за продуктами, за одежею. І я зібрала своїх акторів, які ходили сюди до нас в Центр культури і мистецтв «Розмай», допомагали нам волонтерити, робили все, що було, всю роботу, яку тут треба було робити, допомагати. І я їм кажу, давайте якось організуємося і спробуємо зробити якусь цікаву дитячу виставу таку, щоб це була яскрава, з музикою, з танцями, щоб діти могли прийти, подивитися на щось яскраве, гарне, цікаве, відволіктися від буденності. І так народилася ідея ось цієї першої нашої повоєнної вистави, як така вірніше вистави під час війни. Це була вистава «Веселий Роджер», така весела, іронічна вистава про піратів. І дітям дуже сподобалась вона. Це який сьогодні день війни? Сьогодні 10-й день війни. Сьогодні наші військові збили дуже багато ворожих літаків. Ну, родився я у Кам'янець-Подільському у 88-му році, тут і проживав. Потім ми переїхали до Росії з сім'єю, жили там 3 роки, повернулись назад. Далі я шукав себе у кіно, у музиці, потім переїхав до Києва. Все мені швидко набридало, перепробував дуже багато робіт, різних там від офіціанта до репетитора у проблематичних дітей. Далі я подорожував на велику, проїхав десь 26 країн Європи, бо колись прочитав Хемінгуея, він написав, що якщо ти хочеш пізнати країну, то прийди на велосипеді. І він правий, багато контактів з місцевими. До війни я навчався на фронтенда і місяць не довчився, бо 24 число все змінило. За моєю спиною последствия русского мира в Ірпіні. Ось воно, єбаш русню. Коротше, і просто мільйон. Коли почалась війна, я відчув собі такий масовий заряд енергії, мені, звісно, захотілося щось робити. Ламанувся в тероборону, вже не взяли, бо вже набрали. Сказали, приходьте через 2 тижні. Найшов в інтернеті якийсь батальйон, ламанувся туди, туди теж не взяли, сказали, приходь через 2 тижні на навчання. Ну, 2 тижні я не міг чекати, відчував потребу щось робити, бо українці мають об'єднатися, і так ми тільки переможемо. Я почав волонтерити на мото, зв'язався з такою волонтерською організацією «Зграя», яка волонтерить ще з часів Майдану. Почав волонтерити з ними, попутно ще з одною волонтерською організацією по лікам зв'язався і почав якби в 2 штабах бути одночасно. Під Гостомелем невеличке село. І, як бачите, якщо можна сказати, тут ще лайтові такі последствия русского мира. Скажіть, будь ласка, як ви це все пережили? Ну, важко пережили, стріляли. Ми отут-от, я лічно отут-от сиділа ночами, тому що стекла дружали, вікна дружали. Ну, як, ну, плакали. Ну. Дочкина подруга так, попросила так. Мене заїхати як до вас. Звати? Мене звати Віталік. Віталік. Так, так, так. Віталік. І так ми до вас навідалися. Добре. Дуже вдячна. Я вас ждала дуже довго. Ми знаходимося в Бучі. А тут у нас такий навісик. Ніна, так? Да? Ніна, от бачите, на чому ми горіли, поки хлопці... Покажіть. Ну, он горить, бачите? Дивіться, люди тут згуртувались, так? Так, да. Да, і самі оце побудували. Самі побудували літню кухоньку. Не переживайте, все хорошо, бачите? Внучка передала все. Ви не переживайте, не волнуйтесь, ми з вами посидемо трошки та й поїдемо. Не плачте, все буде добре. Ну що, Зінаїда Васильівна, не переживайте, все хорошо. Ви знаєте, що мені скажіть? Де буде лежати обогріватель, а я вас зараз навчу користуватися. Глянь. Передайте щось нашим хлопцям ЗСУ. Хай тримаються. Я бажаю їм успіхів в усьому, щоб вони побіждали, щоб їх пулі не брали. Музика.
принципі, все завжди починається з сім'ї. І я з родини лікарів, причому це вже така династія лікарів, це вже три покоління. І я єдина, хто не пішла в медицину. Колись бабуся тут була головним лікарем, вона теж доклала дуже багато зусиль. Вона зберегла водоспад, вона відбудувала деякі об'єкти на території парку. І для мене це така сімейна традиція опікуватися цим місцем. У нас було дуже багато планів, і я до війни ставилась так, як історик. Ну, десь по відчуттях я розуміла, що це буде, але в думках я все думала, ну, ще сьогодні працюємо і про це не думаємо. Є емоційний інтелект, так? Тобто ти розумієш, як історик, що алгоритм подій веде до неминучого, а свідомо це відкидаєш. Я була на вихідних, ночувала в Кам'янці-Подільському, і зранку подзвонила сестра, сказала мені цю новину, і я зразу полетіла в Маліївці сюди. Я зразу почала розглядати свій об'єкт як місце, де можна надавати допомогу. В нас були ліжка, в нас була постільна білизна і посуд, і діючі плити, на яких можна було готувати їжу. І не чекаючи ніяких вказівок, ми зразу почали перевіряти роботу генератора. Ми його перемонтували, ми обладнали підвали, приміщення, завезли туди воду, завезли туди сидіння. Я собі поставила стільки задач, що сидіти, моніторити новини і переживати просто не було коли. Над нами тут літали літаки, очевидно, тоді це відбувалось по всій Україні. І ми так подивились наверх, летить. Ну, не ясно, хто летить, наші чи вороги, але працюємо далі. Готуємо підвали, готуємо плити, готуємо посуд, готуємо постільну білизну, готуємо спальні. І вже вночі з'явилися перші біженці. Тому що люди, які приїжджали сюди як туристи, мої друзі, турагенти, журналісти, вони знали про це місце і вони дзвонили, що ми виїхали з Києва, чи можна в тебе зупинитись. І взагалі палац прийняв за весь цей період більше, ніж 220 осіб. Це ті, яких ми встигли записати, як їх звати і хто вони зареєструвати їх. А були люди, які приїжджали о 3-й ночі, спали до 9-ї ранку і виїжджали, ми не встигали навіть записати їхніх даних. Першими нашими переселенцями стали тварини, це були коні. Тут багато і політичних моментів, мабуть, буде задіяно через те, що люди, які жили в прикордонних зонах, вони про те, що буде війна, зрозуміли набагато раніше. Всі історії телевізійні про тривожні чемоданчики когось лякали, когось насторожували, але люди, які жили в порубіжжі, вони бачили те, що відбувається біля кордону, за межею кордону, і вони зрозуміли, що нічого так просто не минеться. Є така громадська організація «Орелі», вони базувалися на хуторі Щербаті Цуглі, вони займалися зворотньою селекцією поліського коня. То вони збирають коників, які представляють аборигенну українську породу, і намагаються відновити популяцію. І тут вони бачать, що там вже зовсім близько за кордоном стоять війська, і вони побоялися, тим більше, що вони були першим селом, яке могло прийняти такий удар. І я почала досліджувати конярство, як це все відбувається, як доглядати за кіньми. У мене з'явилися коні, і я за порадами зверталася до тих людей, які вже в конярстві добре розумілися. І так ми зв'язалися з Юрком Ягусевичем, і він почав говорити про те, чи можна перевести коней сюди до нас. Коні переїхали, і буквально одразу почалася війна. Тобто частина табуна була тут, а частина табуна була в окупації. Загроза була дуже велика, і генетичний матеріал, молоде покоління було вивезене сюди. Тобто молоді лошата перебули тут. Культура є частиною мого життя, ще з малого дитинства я співав на сцені, зараз в мене вже, ну як, 20 майже років, в мене є власний гурт. Трішки займаюся акторством, саме не акторською справою, саме акторством, будемо чесні з собою. Працював ведучим, а взагалі в
простому житті я працюю на підприємстві. Ми виготовляємо дерево-різальний інструмент. Це як супергерой, знаєте. Зранку він іде на завод, а вечором він веде бруківку. І щось типу такого. Життя плече! Чи так треба, чи ні, це вже давно неважливо. Ти вступаєш у бій, бо він повдаває сила. Давай, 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 і разом! Давай! 2017 року саме в цій залі ми розпочинали перший, тоді ще навіть і не міжнародний, кінофестиваль «Бруківка» в Кам'янці-Подільському. Це невеличка конференційна зала, але людей прийшло дуже багато, що дало нам натхнення для створення другої, третьої, четвертої кібербруківки, адже була пандемія. І з кожним роком фестиваль все ріс і ріс, і розвивався, змінювались локації, збільшувалась кількість днів, збільшувалась кількість показів. Бруківка максимально набирала оберти. Нас підкосив ковід, але ми були одними з перших українських кінофестів, які взагалі вийшли в онлайн. І ось ми планували грандіозну п'яту величезну бруківку. Але через, знову ж таки, ковід нас завели в червону зону, і все не вдалося провести в листопаді 2021 року. Ми вирішили переформатувати це все діло, перенести, можливо, на січень після свят. Ну, знаєте, як нас часто кажуть, після свят. І ми вирішили, що якраз кінець лютого – це, напевно, найкращий момент для кінофесту, адже погода все ще паршива, людям вже надоїло сидіти вдома, свят нема, вони підуть на кінофест. Що відбулося 24 лютого 2022 року, я думаю, знають не тільки українці, я впевнений, що знає навіть весь світ. На нас напала Росія, напало підло зранку, все як в Росії робиться. День почався досить сумбурно, і замість того, щоб вести дітей в школу, ми всі почали сидіти в інтернеті, в телеграм-каналах, включати новини, слухати, що відбувається. І тут же бомбардування Гостомеля, Ірпеня, в мене там рідні. І це все було неймовірно складно подужати, саме от переосмислити, як таке може відбуватися в 21 столітті, в 3 тисячолітті. Безумовно, за деякий час ми якось всі потроху звикали до цього стану. Купили в собі лють, знову-таки згадали, що таке волонтерити, як на початку 14-15 років, коли в нас почалась, так би мовити, перша фаза війни, і знову ж таки, якісь кошти, якісь допомоги. Ми зустрілися нашою фестивальною командою, захід називався «Діти дітям», це для дітей, вже існуючих в нашому місті переселенців. Зробили якусь там невеличку розважальну програму і просто солодощі, чай, кава, іграшки якісь там. Я поселяю дітей-біженців, водночас вже на сьогоднішній момент ми поселили більше 102 біженців у своїх приміщеннях і бачимо, які діти замкнуті. Для цього це все було створено, щоб діти трішки розважились, віддихнулися від війни, трішки відпочили самі батьки емоціонально, тому що коли якась тривога, діти відразу біжуть в бомбосховище. І це дуже страшно дивитися на цих дітей. А зараз вони собі проводять круто час з зірками, з позитивом. І я думаю, що це саме найкраща ідея, яка зараз є взагалі під час такої ситуації в Україні. Сьогодні зустріли дуже багато дітей з інших міст, таких як Харків, Дніпро, Київ, Чернігів. Суми. Зараз тут дуже багато дітей, дуже великий наплив іде, але ми тут своїм зірковим десантом, як гості, знаходимося також у Кам'янці, тому ми вирішили, що ми будемо їх підбадьорювати максимально, як можемо. Зараз ми плануємо зробити якісь майстер-класи, зробити якісь активітіс для дітей, тому що все ж таки їх дух треба тримати позитивним та налагодженим на перемогу. Так, і дуже вражені, що наша ідея, акція «Діти дітям», як воно працює, так, на дітей-переселенців. Дітки місцеві збирали іграшки для
діток-переселенців. Там відбулася така невеличка нарада оргів нашого фесту, і ми вирішили, що ми запустимо бруківку. Але запустимо бруківку не як величезний п'ятиденний фестиваль, як він мав бути в листопаді місяці. Запустимо бруківку не як розважальну програму там з косплеєрами, музикантами, фаєр-шоу, лазерними проекціями на будинок культури, наприклад. Роботи? We have war in our country. Russians are bombing our cities, our civilians, and killing children, and not only army forces. They are trying to kill us like a nation. They try to destroy our country, trying to destroy our culture. And I will repeat the words of Winston Churchill, that he said that if we didn't have culture, we have nothing to fight for. So, our festival team, we stand in and fighting for our country, for our Ukraine. We will win. It's not the question of if we will, it's the question only when we will. Glory to Ukraine. Glory to heroes. Телефонний дзвіночок із близько 5 години ранку. Ніхто не знав, як будуть розгортатися події. І ми мали зробити все для того, щоб розгорнути всі можливі сили тут, на території нашого міста, для того, щоб обороняти нашу домівку. Одразу приїхав на роботу, вже тут на місті зібрався і депутатський корпус. І фактично з першого дня почалася активна робота, починаючи від підтримки військових, що для нас є самим пріоритетним і важливим, і продовжуючи допомогу всім людям, внутрішньо переміщеним особам, які отримали прихисток в нашому місті. Через наше місто проходили десятки тисяч автівок, десятки тисяч людей. Деякі з них зупинялися в нас тут для отримання першого і найнеобхіднішого. В перші дні ми прийняли близько 30 тисяч осіб, які вирішили зупинитися в нашому місті. Ну і, звичайно, виклики, які стояли перед нами, кожного прийняти, кожного розподілити, надати соціальне житло, нахарчувати і, в першу чергу, напевно, заспокоїти. Це відкриття центрів гігієни, відкриття центрів допомоги біженців, відкриття сток-центрів, соціальних перукарень. Зараз ми бачимо, що люди, які вже вирішили зупинитися і фактично вже стали кам'янчанами, їм немає куди повертатися до своїх домівок, вони вже розбомблені, міста їхні захоплені. Стоїть питання по будівництву, по ремонту тих об'єктів соціальної структури для того, щоб забезпечити постійним місцем проживання тих осіб, які потребують цього. Ми працюємо над цим з міжнародними фондами. Ми профінансували більше 8 мільйонів гривень на допомогу збройним силам України, нашим військовим частинам. Постійно проводили роботу, відправляючи гуманітарні вантажі для тих регіонів, які потребували цього, починаючи від Київської області, продовжуючи Харківською областю, і зараз вже Півднем, це Миколаїв, це Запоріжжя. З 2007 року я була в молодіжній політиці. Я як психолог викладала дуже багато семінарів, проводила тренінги. До війни активно і саме таким цікавим проектом вважається створення молодіжного центру «Лавка». І те, що ми змогли організувати у 2019 році молодіжну столицю. І це був найкращий період в розвитку молоді, потенціалу, бачення, куди ми рухаємося. І так трапилося, що в один момент запросили в IT-сферу, і я стала HR-ом. Це була робота на межі психології. Я почала працювати у Львові. І перші ознаки того, що щось іде не так, коли мої співробітниці прийшли і розповіли, що їм в школі, попросили приготувати тривожний рюкзачок для дітей. Я як психолог намагалася їх заспокоїти, але в жінок, коли їм кажуть, що у вашої дитини має бути елементарний набір їжі, води, засобів медичної безпеки, їх це дуже сильно стривожило. А в ніч на 24-те ми зустрілися з колегами, гарно провели час у Львові.
А наступного ранку вже почалась війна. Я жила за Львовом у передмісті, і, напевно, звук машин, які їдуть в 6 ранку всі з передмістя, ніколи не забуду. Місто змінилося кардинально. Ти бачиш людей, які пересуваються містом, сім'ями, але які тримають руки один одного, щоб не загубитися. І ти розумієш, що це саме ті діти і ті сім'ї, які виїхали з зони бойових дій. Ніхто не пускав руки, всі працювали, якомога більше хотіли, щоб Україну на світовому ринку говорили про державу, яка дотримується своїх обіцянок, контрактів. Ми трималися для того, щоб показати, що робота IT-сфери – це та робота, яка може забезпечити державу в майбутньому. Я бачила Львівський вокзал. Людина, яка приїжджала у Львів і яка була, їхала далі, це такий вулик, але який постійно плаче. Ти заходиш, і перше, що ти бачиш, це великі намети, де просто роздають їжу і людей, які не знають, що далі робити. І я пам'ятаю, я їхала на обстріляному потязі з Запоріжжя. Частина людей вже звикла, хтось плакав, а частина все документували, знімали, волонтери розносили їжу. Такий живий вулик. До цього всього повномасштабного двіжу, який почався 24 лютого, весь мій бойовий опит, він був в операції об'єднаних сил. Ну, там не так було, якби, драйвово і весело. Ну, я ще зрозумів на цій війні таке слово, як страшно весело. Спочатку страшно, потім, коли виконав задачу, тобі дуже весело, і ти сама щаслива людина на цьому світі. Тоді ми займалися мінуванням, розмінуванням, ну, така непильна роботка для спокійної людини. Може, десь там, десь мінометка, коротше, впаде за кілометр від тебе, і все. Ну, і типу, і норм. Але, от, 4 лютого почалась війна. Вона в мене, кстати, дуже так цікаво почалася. Я такий думаю, 23-го русня бухає, коротше, кричить діди воєвалі, коротше, оце все. А 24-го з Будуна вони по-любому типу, підуть на нас в бій, коротше. Я тоді 23-го прийшов додому, ліг о 7-й і навів собі будильник ну, на 4-ту. І мене реально, коли війна почалася, типу, так просто завангував, що просто жесть. І о 4-й я прокидаюся, типу, такий хоп, заходжу, типу, на москальський паблік в Телеграмі, і там пишеться, типу, «Северний поток 2 заморожен, починається операція «Северний вітер». Я такий, о, прикольно, походу, двіж почався. Ось, і після цього, типу, я сходив, там, почистив зуби, вже Путін випустив відос. І тут мені вже дзвонять, ну, з частини, десь о 7-й. Кажуть, війна. Я такий кажу, да ладно. У мене вже сумки, коротше, зобрані, бронік зобраний, ну, типу, все готове, типу, для від'їзду. Десь місяць ми тут сиділи, коротше, на базі, нічого не відбувалося. Я такий думаю, невже ця війна закінчиться без нас? Ну, і тут доходить оцей момент, ми вже збираємося і виїжджаємо, коротше, на Донбас. Нам дали хаммер бронірований. Ну, і ми до цього були досить такі непогано, типу, заряджені по суперній справі. Ну, коротше, куча всяких штук, які дуже крисні по знищенню і забараненню русні. Ну, приїхали ми вже на Донбас. Перший день я ще переночував, коли ми вещі, типу, розложили. І тут прийшла, типу, БРка їхати в 54-ту бригаду в Бахмутське, типу, направлення. Я такий думаю, о, ура, починається, типу, двіж, все, пацани зібрались, ми туди залітаємо. Я думав, ну, все лайтовенько, типу, почнеться, там де-то міни щось поставить. Ще перша в мене задача, приїжджає там, ну, коротше, один із командування і каже, ну що, Пейн, коротше, типу, збираємося, будемо їхати на промисли. Зараз тебе познайомлю там з Мішкою. Мішка тобі розкаже, що ти будеш робити. І ми приїжджаємо, коротше, в село десь 2 часа ночі, бо в то село можна було заїхати тільки ночі. Бо воно було в низині, а русня вона тримала висоти. І, коротше, коли туди заїжджала техніка, то її всі розфігачували зразу. Ми от ночі заїхали, спустились в підвал до Мішки. Мішка сидить, такий здоровий бородатий мужик. І такий каже: ну що, коротше, сьогодні буде штурм. Звичайно, туди морпехи залітають, я десь маю на окраїні там шкіритись, ховатись десь в лісу, чекати, поки морпехи закріпляться, а потім я залітаю, ну, це ідея типу, така була, ну, у нас, як правило, якщо ну, щось придумаєш, все всідає, де не так. Вже ранок, все, поїхали в бой, морпехи там полетіли, в них там 5 танчиків, пару беттерів, типу, там за ними, все, йде штурм села.
От, ну, Русня тоді дуже багато артеті постащила. Кстати, ну, потерь реально не було, просто потеряли 2 единицы техніки. І після цього так от резко всі задачі міняються. Мені вже не в село треба їхати там все мінувати, а підходи к лісопосадки, куди відступили наші чуваки. І там от той комбат, типу, такий каже: «Пейн, ти розумієш, мінне поле в тилу може хто угодно поставити». Каже: «А от ти постав мінне поле в сірій зоні». От. І після цього ми, коротше, полетіли туди в сіру зону ставити. Перший день там були морпехи ще в той посадці. Вони з нами там теж взяли по пару мін, ми ночі пішли, поповзли, все закопали, поставили, щоб не було там, ну, зразу контрудара, типу, в тому полі. Ну, коротше, за ту ніч ми поставили щось близько 500 мін. Ну, це реально дофіга. Ну, у нас сама головна мотивація, чим побільше Русні здохне, типу, тим лучше, коротше. Ну, ну, хоча б, взагалі, мінна війна більш орієнтована на те, щоб навіть не вбивати Русню, а калічити її. Тому що, коли покалічена Русня повертається додому, там без ручок, без ножок, вже інші Ваньки дивляться на нього, кажуть: «Я сюди вже не поїду», ну, тому що там, условно, другий Ванька вже без ручок, без ножок. О, тому мінна війна от лучше на каліцтво, чим просто на смерть. Всім привіт! Перед вами настоящі дегани, і ми їдемо в тур з деганськими історіями у ваші міста. 24 лютого, ну, ми в Харкові були всі. Мені зателефонував мій знайомий, каже: «Ти чув вибухи?» Я ще на той момент не чув нічого. Він живе біля заводу, я кажу: «Ну, можливо, в тебе там на заводі щось зривається?» Він каже: «Ну, їх то забагато вибухів». Кажу: «Не чув. А ну, почекай». Я кладу трубку, відкриваю телеграм, і просто всюди пишуть, що хуй почав війну проти України. І все, я думаю, ну, типу, почалось. 2 місяці до цього ми постійно обговорювали, що буде війна, що, ну, не дарма Росія от це нагнала 200 тисяч людей на кордони, паніка. Все, я не знав, що робити, що буде далі, як діяти, нічого. А я 24 лютого прокинувся вже від вибухів, тому що я живу в Харкові на Салтівці, і я прокинувся, чув всі звуки. Я спочатку подумав, що це салюти, і такий думаю, що за дебіл в такий час, коли всі новини про війну, пускає салюти 4 ранку. І прокинувся, а у мене з вікна якраз видно АТБ та заправку, і я дивлюсь, там і там черга, чую ці звуки вибухів, беру телефон в руки і бачу те, що почалась повномасштабна війна. Все, потім, як і всі, я тиждень був в Харкові, бігав в підвал, з підвала в квартиру, з квартири в підвал. Коли я з дівчиною виїхав з квартири, поїхали в область харківську. Через 3 години мені знайомий скинув відео і говорить: «Що в тебе там на районі?» І я дивлюсь відео, і прямо от мій будинок, і поруч горять гаражі. І в будинку, в під'їзді немає вікон. Поїхав, виходить, вовремя. Я, коротше, в театрі більше всіх панікував про війну, і всі казали: «Ти дістав вже у нас всіх». І в нас був виступ у Києві, і я 21 лютого вже зібрав тривожний чемоданчик, ноут взяв, гроші, там якісь документи всі, поїхав до Києва. А 23-го я сидів у Києві і подумав, що щось я мало забрав речей і залишив кросівки свої улюблені, там поїду в Харків. Їхав в Харків, щось так зустрів ще знайому в поїзді, вона казала: «Так, переживай, буде війна». Я такий: «Та не переживай, нічого не буде». Приїхав, і, коротше, так вийшло, що я прокинувся о 9 ранку, і у мене стільки пропущених і стільки повідомлень у чаті, що і всіх бісило, що я більше всіх говорив, але я не прокинувся. І я такий, ну, типу, проспав паніку, що робити, і поїхав теж у область, у село, але там було постійно чутно вибухи, а потім поїхав там до Полтави, до Вінниці, і там на десь на 22-й день війни був у Дніпрі вже, і досі там. Десь на другий тиждень війни ми вже, ну, побачили, що є збори вже, що люди почали активно допомагати, і ми зрозуміли, що в нас є аудиторія, вони нам довіряють. Тоді ми ще не знали, наскільки вони нам довіряють. Ми запустили збір, у нас був знайомий, який їздив з фурою у Львів, вантажив гуманітаркою і привозив в Харківську область, тому що з перших днів повномасштабної війни в Харківській області так собі справи були, товар не весь доїжджав туди, в магазинах не вистачало продуктів, в аптеках не вистачало ліків, у людей була паніка, сім'ї, у яких маленькі діти, взагалі залишились навіть без підгузників. Тому цей хлопець нам знайомий сказав, що я їду за гуманітаркою, мені потрібно стільки-то грошей, щоб заправити фуру.
І ми запустили наш перший збір, на якому ми зібрали більше 100 тисяч гривень. Ми були в шоці від цієї суми. Після цього ми зрозуміли, що ми можемо допомагати. Ми почали збирати на тепловізори, і у нас це теж вийшло. Ми купили там 3 тепловізори, ми купили термобілизну. Ми зараз займаємося от чим. Збираємо аптечки для наших захисників. Заказали з Польщі отакі набори. Люди нам надонатили гроші. Дуже багато, і ми заказали 60 аптечок, а це на секундочку приблизно на 140 тисяч гривень. Ми вирішили виїхати в Дніпропетровську область, щоб було ближче додому. І ми приїхали, у нас було де жити, у нас був офіс, і ми почали вже набагато більші обсяги нашої волонтерської діяльності, тому що ми почали закупляти одяг, взуття, тепловізори. Коротше, дуже багато всього ми почали купувати, і у нас це виходило. І чим більше ми показували в соціальних мережах, що ми придбали і на яку суму, тим більше люди нам знову скидували кошти. І так воно дійшло вже до того, що ми купували старлінки, автомобілі, дрони, там, які коштують по більше 100 тисяч гривень. На 600 тисяч гривень ми купили 20 якісних рацій Моторола і вже передали хлопцям, які на півдні України, на нулі. Потім в якийсь момент ми таки всі подумали, що час не тільки просити гроші у людей, а й самому щось здати нашим захисникам. Тому ми вирішили робити отакі от вечори з історіями з власного життя, збирати гроші, і 30% з всього прибутку ми віддаємо ЗСУ. З першої частини туру ми купили автівку і закрили великий збір на снайперську гвинтівку. Я думаю, що це дуже класно, тому що за 6 концертів ми фізичну роботу ніяку не робили, і ми зібрали на цілий бус для наших захисників. Студія телеканалу «Донбас», з якої до останнього, поки було світло та зв'язок, намагалася працювати, висвітлювати російську агресію, війну проти України. Ось прилетіло просто сюди. Я зрозумів, що вже нічого не можу зробити зі своєї офіційної роботи як журналіст. Я прийшов волонтерити до Халабуди, до Східної Брами. Там, звісно, люди завжди були потрібні, навіть банально щось тягати, якісь там продуктові набори, ще щось. Команда Халабуди вирішила робити інформаційні листівки, тому що люди були геть у якомусь інформаційному вакуумі, у інформаційній бульбашці, просто не знали навіть, що відбувається за декілька кварталів, тому що в Маріуполі потрапив у повну блокаду. В Маріуполі не було світла, води, газу, ще й було достатньо холодно, і люди мерзли, не було опалення. Люди навіть просто вмирали від ворожих снарядів, коли там пішли за водою, декілька людей повернувся один. Там просто потрапило в чергу, людей просто розкидали, тому що на той момент ворог вже дійсно бив і просто поскупченням цивільних. Дуже було небезпечно ходити навіть у сусідній квартал, і люди подекуди, які жили ось, ну, припустимо, в бомбосховищі одного будинку, вони реально не знали, що відбувається за декілька будинків у сусідніх кварталах, тому що, ну, інформації було ніякої, тому що казати про те, що відбувається в сусідньому районі або там, може, поза межами Маріуполя, ну, взагалі ніхто не знав. Ми не знали, чи наш Київ. Ну, ми знали, що в Маріуполі ведуться бої, що наші військові просто чинять героїчний спротив переважаючим силам противника, але все, що відбувається навколо, ми не знали. А у Халабуті до того ж стояла тарілка, і, в принципі, там можна було хоча б дивитися марафон, дізнаватися якісь новини звідти. І кожен день вранці волонтери формували продуктові пакунки і розвозили по найбільшим бомбосховищам, передавали людям, які там ховаються. І вирішили у ці пакунки вкладати оці інформаційні бюлетені, аби у людей була якась інформація, що відбувається у місті, що відбувається у світі, де набрати воду, що робити, коли там чуєш звук літака або безпілотника, як ховатися, як убезпечити себе від снарядів. Люди навіть не знали, чи працює досі в Маріуполі хоч якась поліція, чи якісь лікарні. Ну, з кожним днем, можна сказати, працювало все менше і менше таких установ. Приблизно 12-13 березня прилетіло взагалі у головну частину пожежну ДСНС. Також було і з медиками, тому коли там прилетіло у роддом, потім прилетіло ще одну лікарню, потім вони захопили лікарню на 17-му. І, в принципі, теж було все менше і менше місць, де можна було надати людям допомогу, але можна було. І про це теж треба було розповідати.
синопсис. Маріуполь, 17 березня. Росія продовжує винищувати наше місто. Вщент. 17 березня почали прицільно і саме цілеспрямовано знищувати саме цей волонтерський центр. Спочатку туди прилетіла авіабомба. Пощастило, ми встигли сховатися у підвалі. Вижили. Ну, звісно, там зруйнувало майже все, там верхні поверхи будинків, але ну, ми ж мусили думали, що якось відновимо роботу цього центру і може щось будемо робити. Але ввечері, коли ми вже спали, ну, туди почало просто прилітати і міномети, і касетні снаряди. Щойно сюди уїбало. Ворожий снаряд. Горить дах. Спробував затушити вогнегасником. Вогнегасник, блядь, вистачило його дуже ненадовго. Не працює, курва. Може зараз інший подадуть, може спробую затушити. Поки що затушити не виходить. Ну, русня тупо била по тих координатах, аби знищити цей волонтерський центр. І після цього, на ранок, коли ми звідти вилізли, ну, довелося ухваляти рішення залишатися чи виходити, тому що, ну, як на мене, там майже нічого не можна було вже зробити. Але там декілька людей все ж таки залишилися і пару днів ще допомагали людям. Коли я вже був в приділі, я вже перестав дивитись новини, бо поначалу, як ми всі, мабуть, моніторили ці всі телеграм-канали, що відбувається. Потім була пропозиція вивезти смарт-ростер, Мерседес, знаєш, мрія кожного хлопця. А з опасного району під Виноградарем, там був обстріл. Я вивіз цю машину, зв'язався з власниками, вони мені сказали, ти можеш типу, кататись. Вони в Германії проживають досить давно, і машина якби їм і не потрібна. Як враження від родстера? Офігенно. Просто міні-гоночна тачка. Вже втретє мій родстер. Мій не мій, мій, який мені дали. Щоб бути ефективнішим, ламається. Я давай волонтерити на цій машині. І тільки почав, мені дзвонить мій друг, пише, верніше, в Фейсбуці. До речі, він також з Кам'янця-Подільського, він розвідник. Показав мені фотки розбомбленої казарми, сказав Вєтель, тут, коротше, проїсходить якась діч. Ми лишились без очей, мається на увазі без дрона. А це тільки початок, що дуже стрьомно. В Києві машин немає, людей практично немає. Кажу, окей, я знайшов сам бензин тоді. Пропонували людину зі зброєю, але вона поїхала на евакуацію. В общем, я на свій страх і ризик поїхав сам на цю всю штуку. По дорозі траплялись взірвані мости, блокпости непонятні чиї, чи наші, чи туди їхати, чи не їхати. Я не доїхав таке до місця призначення, але по дорозі я їхав за мерсом прикольним і за спортивною якоюсь також машиною. У них були однакові номера, тобто люди якісь бізнесові їхали. Ми проїхали десь кілометрів 20, на перекурі вони зупинились, я зупинився. Я сказав, така штука, треба відвести для ЗСУ дрон, бо вони їхали туди саме. Я вирішив, що немає сенсу їхати нам всім такою колоною. Мужик класний, українець, підписався, взяв. В ітогі дрон цей дістався на місце. І так я почав в більшості возити дрони по волонтерці. Дрони дістались таки зі Львова до місця призначення. Дуже дякую всім, хто мені допомагав у цих справах. Дякую зграї, дякую своїм друзям, дякую Олі. Всім-всім-всім дякую. Українці, ви найкращі. Мені страшно, я на такому ніколи не їздила. Дочекалися свого часу, свого зіркового часу. Завжди мріяли поїздити на ось такому жеребчику. Наталка Лещенко, вона якраз з громадської організації «Орелі» ще з 2014 року допомагала окремим батальйонам. Якось ми так сиділи, вона каже, треба поїхати за автомобілем. Я кажу, так можна з тобою? Можна. А в чому ж хлопців не випускали, потрібні були дівчата. Я кажу, ну чуто, поїхали, типу, переженемо ту машину швиденько. Ось, ну швиденько не вийшло. Насправді всі ті, хто ганяють машини, це не легка волонтерка, це тяжка волонтерка. Нема легкої волонтерки, мабуть, взагалі. Але цей досвід він для мене безцінний. Веземо хлопцям ось цього корча, як нас навчили казати, і я думаю, що доїдемо нормально. Тому що в нас так по-іншому і не буває. Автомобіль перед тим 5 років стояв в гаражі, тобто ним ніхто не користувався. Я розуміла, що там будуть з ним трабли по дорозі, так воно, в принципі, сталося. Як відчуття? Шикарні відчуття. Він, втречі, більше, ніж обидві наші машини. Ну що ж, Варшава, ми тебе покидаємо. Наша гаряча сонячна Україна нас зустрічає.
доїхали до кордону, пройшли кордон, а нам хлопці казали в Польщі, дівчата, не женіть його, тому що ну це такий корч, його треба ще добре перебрати. Отже, друзі, ми в Україні, музаїкиня Анастасія та етнографиня Наталка вже сідуть на своєму жеребчику по рідній українській землі. Підскакувати тут доводиться трошки більше, ніж на польській землі, тому спати нам уже не хочеться. Пройшли ми митницю успішно і прямуємо до нашої мети. Ми переїхали кордон, я не витримала і влупила йому 140. Ну, не витримала я на такій машині їхати 70. І він через кілометр зупинився. Не захотів більше їхати цей автомобіль. Перші дні тоді, звичайно, підтримка була дуже крута, одні одних підтримували. І хлопці якісь їхали, просто зупинилися, допомогли нам, затягнули його в ковель. Там потім вже кам'янецькі хлопці, кам'янецькі бізнесмени скинулися, там ми його притягли на лафеті в Кам'янці, ремонтували. Ну, це були такі, був перший досвід. Ми запустили Бруківку як місце, де можна трішки виключити голову. Адже це вже був кінець березня, і ми зібралися знову ж таки в цій залі, в маленькій конференц-залі, звідки починалася Бруківка взагалі. І ми не знали, якої реакції очікувати. В країні війна, а ми зібрали людей для того, щоб показати їм фільми. Я одразу сказав, що ми тут не для того, щоб вас розвеселити чи просто змусити вас про це забути. Ну, це неможливо. Ми для того, щоб трішки переключилися, трішки перестали читати новини кожних 5 хвилин і просто подивилися кіно. Бог і творець, і сиротець Бруківки. Якби не Андрій, і цієї зустрічі б сьогодні також не було. Зроби фотографії з цим Андрієм. І після цього вечора ми вирішили, що ми будемо проводити ще і ще і ще зустрічі з глядачами, показувати їм фільми, кіно. У нас був матеріал на цілий фест. Тобто це і національна програма, і міжнародна програма, і короткий, і документальний, і ігровий метр. Тобто тут було дуже багато чого показати. Ми переформатовувалися, ми були і в ДК, ми були і «Сім днів», ми були в «Дружбі» в кінотеатрі, ми в парку показували кіно під відкритим небом. Тобто взагалі Бруківка була подією в місті, але це був ну, ніби як великий фест, на який хочеться приїхати, купити квиточок там з того самого Києва, Чернігова, Черкас, Сум чи ще чогось. І просто приїхати в Кам'янець на Бруківку. А зараз Бруківка стала подією в житті міста. Якщо я бачу ті самі обличчя, які бачу там минулого чи позаминулого разу, це означає, що людям цікаво, що все те, що ми робимо це не просто так. При вході стоїть баночка, на якій висять медалі нашого кінофестивалю. Це збір коштів для Збройних сил України. Ми не виставляємо ніякої мінімального цензу чи ще чогось. Тобто в нас немає квитків. Ми робимо благодійні покази нашої фестивальної програми. Тож, якщо у вас є бажання, ви можете через нас підтримати Збройні Сили України. На кожному заході ми збираємо гроші для ЗСУ. Ми перераховували спочатку на офіційний рахунок Збройних Сил України. Потім до нас почали звертатися волонтери, наші знайомі. Волонтери через наших знайомих. Ми вже допомагали саме Кам'янець-Подільським бригадам. Ми допомагали волонтерам, яких ми знаємо, чи які знають нас і шукають з нами якогось контакту. І режисери з усього світу намагаються записати відеозвернення. 99,9% відеозвернень – це підтримка. Підтримка нас як фесту, підтримка українського народу, підтримка України як борониці цілої Європи. Та люди розуміють це в усіх куточках світу і намагаються донести це разом зі своєю творчістю, свою підтримку. Знаєте, кожного з нас тягне до свого міста. І я зрозуміла, що просто не можу ніяк залишатись там, де є, і з колегами організували гуманітарну допомогу. Ми тоді написали лист в Центр соціальних служб між нами. Я попросила батька та свого брата провести цю гуманітарну допомогу. На одному з блокпостів батько розповідав, що їх зупинили і, по-перше, обшукували машину, пусту машину, ще без гуманітарної допомоги. Хотіли забрати, тому що
на потреби армії. Чому ні? Але так як були документи, що ми їдемо за гуманітарною допомогою, їх пропустили. Одну частину медикаменти везли в Хмельницький лікарню для ветеранів, і другу частину допомоги ми везли в місто Кам'янець-Подільський. Якраз робили акцент на тих людей, які були з Києва, які приїжджали. Це більше дитячих і жіночих речей, і речі першої необхідності. Коли у Львові настала комендантська година, а ми ще тільки добиралися до місця, з якого мали виїжджати о 6 ранку, була машина, яка була написана ГРОС 200, і ми чудово розуміли, що вона заїжджала якраз в комендантську годину і везла наших воїнів або людей, які постраждали від Росії. І я розуміла, чому її везуть тоді, в час комендантської години, коли немає людей. Тому що люди би не залишалися в будинках. Вони би цю машину просто супроводжували. І нас попросили заїхати в 15-ту школу. Тому що там було найбільше на той час кількість людей, які перебували якраз в потягів, які приходили з Києва. Ми віддали дитячі речі, памперси, дитяче харчування і поїхали уже в Розмай. Тоді дуже багато привозили всі якраз допомогу там. Вони її приймали, сортували. І я точно знаю, що частина допомоги, яку ми привезли з Львова, поїхала на Харків. Я першокурсниця, і зараз я перебуваю у своєму рідному місті. Мені зараз дуже тривожно за всіх наших українців, тому що кожен із нас переживає якусь особисту втрату, якийсь особистий стрес. І кожен справляється з ним по-різному. Хтось займається волонтерством, хтось веде кібервійни і допомагає нашим військовим, хтось пішов у ЗСУ. Я, наприклад, плету сітки і хочу сказати, що це доволі допомагає. Щодо волонтерства, то взагалі нам пощастило того, що ми завжди тут в Центрі культури і мистецтва «Розмай» маємо справу з дуже хорошими людьми. Це що стосується місцевих кам'янчан, що стосується приїжджих, людей, які приїхали до нас з інших регіонів на час війни. Якщо брати від самого початку, то це було просто маса людей, але тоді такий був час, тому що люди не знали, що їм робити, куди себе діти. Вони приходили, щоб робити хоч щось. Дуже було багато переселенців з різних регіонів, особливо тоді. Це Київ, Київщина і взагалі, що поряд з Києвом. Потім вже поїхали Харків, Херсон, Нова Каховка, з Одеси були також переселенці. Я вже 13 років живу в Києві, я викладач англійської мови. Я зі Скадовська, це Херсонська область. Там зараз знаходяться мої батьки і моя сестра. Їх захопили ще в найперший день, і весь цей час вони живуть у страху. Вчора їм вимкнули мобільний зв'язок, тому що в Херсоні робили шароварницький мітинг за руський мір. Вони поки що в безпеці, але це може бути ненадовго. Я дуже за них хвилююся, так само, як і за свою сім'ю. Ми залишаємося тут. Ми поки що не їдемо за кордон, тому що ми хочемо зробити те, що ми можемо. Спочатку це була просто величезна маса людей, потім поступово хтось вже почав повертатися додому. Ось на сьогоднішній день в Київ і взагалі вся ця частина, де вже вона звільнена, люди повернулися. Зараз в основному залишилися Харків, Херсон, Південь і самий-самий схід, Донецьк, Бахмут, Луганськ. Всі люди, які ходили до нас на волонтерство, це дуже світлі і патріотичні люди, навіть незалежно від того, звідки вони приїхали. Я не знаю, як де там хто стикається з такими переселенцями нехорошими. Нам везло, у нас всі були дуже чудові люди, і зараз є ті, які до нас ходять, і ті, які роз'їхалися. У нас є номери телефонів, у нас є спільна група, де ми спілкуємося, де ми вітаємо святами, де ми вітаємо.
вітаємо з днем народження. Коли вони бачать, що у нас нестача коштів по можливості, стараються нам щось перекинути, якусь копійку, щоб ми могли купити якусь тканину там чи основу сітки. Ось ці важкі часи вони нас настільки згуртували і зблизили, що ми не знаю, ми рахуємося тепер величезною такою волонтерською родиною, і всі чекаємо тільки одного — перемоги, для того, щоб з'їхатися всі в Кам'янець і зробити величезне святкування нашої перемоги. Доброго ранку, друзі. 6 ранку. Їду в Львів. Ми зі Львова у колоні переганяли дві голландські медичні машини до Харкова. І вони були наповнені гуманітарним грузом і ліками. Друзі, я приїхав до Львова. Ось моя пташечка на найближчі декілька днів. Це нам з Нідерландів. І ось ще одна. На ній поїде мій колега. Ось така. Ось, друзі, такий вантаж у мене. Ще в Києві маю догрузитись. Дізеля ніде нема, бен залишилось, не знаю, кілометрів на 10. Такі справи. Доброго ранку. Привіт. Саня. Це буде твій бронік. До Дніпра було доїхати не тяжко. До Дніпра було доїхати нормально, бо українські мужики, вони не козявали тебе. Тяжко, втомлений, пожалійте мене, це все діч. Ну тяжко, нормально, ми ж мужики, нічого. Саня. Да, було декілька днів, я побачив волонтерів у Харкові, у Львові так само. Вражений, наскільки українці все-таки об'єднані, скільки у нас дуже багато достойних таких людей. Роблять все для нашої перемоги. Я кажу, пофіг, я вже дві ночі не сплю, типу, мути. То перший раз так я побачив зірочки, от, знаєш, як в мультиках. Ну, так, да, ні, слушай, це дуже жорстко. Ми бачимо, шановні друзі, що в Харкові дія волонтерів, вона нереальна. Я Віталій Києва. Дуже дякую вам за вашу роботу, Софія. Да, ребята, молодці. Це зліва, роздимальний. Далі закрутилось: Ліки, Ірпінь, Буча, Гостомель, тварини багато визволяли. Кеці, привіт! Наш головний защитник котов. Якби не ти, вони б здохли тут. Леді, привіт, чуваки! Персик вирушає до Кам'янця-Подільського. Дуже вам дякую. Будь ласка. Все, до побачення. До побачення.
Відвозячи усіляку там медичну допомогу, їжу і корм для тварин. Це Гостомель, Буча, Ірпінь в основному. Я спілкувався з місцевими людьми, знімався з ними відео. Є дуже багато вражаючих історій. І коли ти бачиш навколо себе цей приход руского міра і людей, які просто панікші, плачуть. І коли там, знаєш, я бачив такі картини, розбомблений танк, а поруч жінка на городі порпується, ти ну, в шокі просто від того, що відбувається. Ірпінь, знову жесть, знову діч. Ми сина тільки що привідували, якого вбили 17-го числа. Сволочі. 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 Це одні з самих тяжелих днів в нашій житті. Два рази хоронили, а сьогодні от поминальний день, поїхали, привідали. Выдержать это, я не знаю, как это сердце еще вообще не остановилось до сих пор. Ось, друзі, наслідки русского мира. Вот так вот. Вот так. Я з 18 березня вирішив виходити з Маріуполя. І якраз 20 березня, потім вже, як мені розповідали, туди якраз зайшла русня і почала допитувати тих людей, хто там залишився. І ну, ледве їм вдалося вийти звідти. А, до речі, Дмитро Чечера, про нього досі немає ніяких даних, тому що він якраз 17 березня вийшов допомагати людям, там була пожежа. І вони ще з одним хлопцем, ну, в них були навички, вони одягнули костюми і пішли допомагати людям витягувати їх з пожежі. Після цього він повернувся до Холабуди, потім знову кудись пішов і, на жаль, поки ніяких даних про його місцезнаходження немає, але, звісно, ми всі сподіваємось, що він живий. Дякую всім за допомогу Маріуполі, дякую всім за допомогу Маріупольському центру. Дякую всім за допомогу українській армії, тому без варіантів переможемо. Закриваємо всі потреби по військових, по госпіталю, всі отримують гарячу їжу, всі активізувались і працюють як мурахи, як бджоли. Процес не зупиняється ні на хвилину. Тому дякую всім і в Україні, і за територію України, що допомагаєте, що робите все для того, щоб ми перемогли. Тому до зустрічі, пишіть, дзвоніть трохи пізніше, да, мабуть. Тому дякую, всіх обняв, побачимось. Виходили ми 20 березня, виходили пішки. Наших блокпостів там вже не було. Ну, за декілька кілометрів від самого Маріуполя стояв вже ДНРівський блокпост. Там, звісно, всіх ретельно перевіряли. Перевіряли татуювання, перевіряли сліди пороху на пальцях. Ну, взагалі там примушували там роздягатись, якось там порпалися у речах. Ну, мені пощастило, що не знайшли фото-відеоматеріали, які я там розкидав по декількох девайсах і сховав в рюкзаку, аби ну, вивезти ці дані з Маріуполя. Ставлення дійсно було таке зверхнє, вони дуже видно було, що зраділи, тому що 8 років Донецьк занепадав, а Маріуполь навпаки розквітав. І це була якась така ну, просто помста, що вони аж так вщент почали нищити Маріуполь. І, звісно, до людей теж так ставилися, типу, зверхньо. Навіть ну, от ми з мамою тягнули, там я рюкзак, в неї невеличка сумка. І та сволота стоїть така, і типу, а що це ви так багато вещей вивозите? Потім стосовно мого татуювання, це Глазгора, звісно, там це не якесь націоналістичне, але почав питати, що воно таке. Кажу, ну, око гора, що воно означає? Ну, знак якогось там відновлення, перерождення, і він таки каже, ну що, перерадівся? Ще одне на блокпосту, що просто дуже огидно виглядало на виході з блокпоста. Звісно, була їх знімальна група, і на камеру вони роздавали якусь їжу людям, які виходили, якісь там оці їхні дошираки,
яблука роздавали, і все це знімалося на камеру, як такі благодітелі-освободітелі роздають їжу людям, у яких вони до того взагалі відібрали можливість, ну, банально цю їжу купити в магазині, бо до того все в нас і так було, а тут якісь подачки, типа з барського плеча облагодітельствані. І люди брали, тому що дійсно, ну, багато було людей голодних, і, ну, звісно, мені було це просто огидно, я якнайшвидше пройшов, з мамою нічого не брали, але дійсно теж таке ставлення вразило, хоча, звісно, не здивувало. Проїхали ми десь, ну, до 20 блокпостів, там вже стояла русня на тих блокпостах, теж всі такі перевірки, їхали 12 годин, хтось сидячи, хтось стоячи, це дуже такий був важкий переїзд, але, ну, надихало і якось окриляло те, що ми їдемо на територію вже вільної України, бо, ну, дійсно, коли ти бачиш на всі ці окупантські пики, воно якось, не знаю, хочеться якнайшвидше звідти вшитися, тому що розумієш, що просто не витримаєш, щось їм скажеш, підійдеш і все. І тебе кудись заберуть далі. Тому що під час, коли ми їхали, там були такі випадки, коли там, напевно, в людях щось їм виявлялося підозрілим. З нашого автобуса ні, але з інших людей виводили, і автобуси їхали далі без них. Що там далі з тими людьми відбулося, я не знаю. Кам'янець-Подільський на сьогодні є тиловим містом. Ми розуміємо, що економіка має працювати, мають бути створені робочі місця, сплата податків, що стане запорукою підтримки наших Збройних сил. Станом на сьогодні в Кам'янці-Подільському релоковано 22 підприємства з різних регіонів. Це Харків, це Запоріжжя, це Миколаїв і Дніпро, інші регіони. Після 3 тижнів початку активних бойових дій кинули такий клич по всім можливим засобам зв'язку і провели бізнес-форум під назвою «Нагода». Нагода для нашого міста, нагода для тих підприємств, які зазнали бомбардувань і які вирішили перемістити свої виробничі потужності до нашої громади. І дійсно на наш клич відгукнулося дуже багато людей. Зал був переповнений. Ми запропонували всебічну допомогу в переміщенні таких підприємств, в логістичному плані, в плані пошуку приміщень, які знаходилися на нашій території, які потребували десь певного оновлення, свіжого подиху. І дійсно, станом на сьогодні ми бачимо позитивний ефект. Підприємства вже розгорнули свої виробничі потужності. Так, вони ще поки не вийшли на рівень до воєнних показників, але вони вже наближаються до нього. Ми на цьому не зупиняємося, ми працюємо зараз над створенням індустріального парку. В цьому плані ми маємо мислити стратегічно, ми маємо всі наші можливі об'єкти, які вже були збудовані ще за часів Радянського Союзу, максимум задіяти для того, щоб оновити, оживити економічну активність в нашому регіоні. Ми бачимо, що Кам'янець-Подільський цікавий як для внутрішніх інвесторів, так і зовнішніх, які споглядають і очікують певної стабілізації в державі, і вони готові далі приходити, вкладати, особливо це в рамках підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Для нас це важливо, і ми розуміємо, що тут має бути ціла стратегія. Ми опрацьовуємо певні можливі сценарії розвитку подій, пов'язані з ураженням об'єктів критичної інфраструктури. Ми виділяємо кошти на закупівлю запасів паливно-мастильних матеріалів, на закупівлю певних ремонтних агрегатів, ми закупляємо генератори, ми теж звертаємося до міст побратимів з проханням допомоги в цьому. Люди були в стресі, хтось виїхав тільки тому, що виїжджали всі, а хтось виїжджав з-під бомбардувань. І дуже тяжко було цю публіку тут устаканити, тому що хтось переночував і поїхав, а комусь не було куди їхати, і люди залишалися тут надовго. Вживати спиртне було строго заборонено, і потрібно було працювати в парку. Люди по-різному до цього ставилися, хтось з радістю йшов працював, казав, дайте чим-небудь зайнятися, щоб руки були зайняті, і голова, щоб не думати про погане. А дехто, ну так, ми не підемо працювати, ми не будемо працювати, там. Але це було принципово, хочете в нас жити, мусите працювати в парку.
Але коли люди вже приходили з роботи, вони такі, ух, розігріті, клас, ми вже завтра підемо. Тобто багато хто класно реагував. Були такі, що поїхали від нас, бо не хотіли працювати. Я кажу, ну, друзі мої, так не може бути, тому що ми вам надаємо дах над головою, у нас йде весна, скоро зацвітуть первоцвіти, терміново до первоцвітів треба загребти граблями галявини великі, красиві. І десь я навіть так тиснула на людей, деколи сварилася і змушувала йти працювати в парк. Але на 80%, на 90% ми справилися з задачею дати людям дах і гарячу їжу, тоді, коли це було життєво необхідним, в холод, в зиму. Далі ми відправились виконувати завдання вдоль річки Сіверський Донець. Я це називав Шервудський ліс, ліс розбійників, бо там реально така лісиста штука. Взагалі було дуже прикольно, тому що після Бахмутського напрямку, де місцевість була вся поля і лісопосадки, то Шервудський ліс, зеленка, прекрасно. І в тебе немає цього відчуття, що за тобою постійно слідкує якийсь коптер, і так далі. Тому що фобія коптерів, що за тобою хтось слідить, я вам чесно кажу, це жорстко. І ночі вже не треба було працювати, як Бетмен. Ми їздили постійно вночі. У мене, я пам'ятаю, за ці 20 днів я раз виходжу, і день був. Я такий, вау. Реально аж таке крінжове таке відчуття, що ти такий днем виходиш і просто тобі незвично. Ти все, ти вже адаптувався, ти забув, що таке світло, як в Бетмені Крістофера Нолана. А в мене, ж була задача знайти всі броди на Сіверському Донцю. І я вже почав використовувати свій коптер більш обширно, бо все-таки вже днем працюємо. І вдоль річки літав, знаходив місця, які потрібно замінувати, потім надавав інформацію. Тобто вже проводив розвідку. Знали, що таке ТРО. Це дуже цікаві такі хлопці, ТРОшники. Я бачу, вони вже навіть адаптувалися. Бо є фільм «300 спартанців», я його згадував. Що коли ти контрактник і вже давно служиш в армії, і ти всі ці воєнні штучки вже прохавав. Так вони всі там айтішник, свінопас, ще якийсь там хлопець, копатель бараболі, І всі вони забрались в місті, деякі автомат два рази тримали в руках, ще якась Деякі боялись ходити зі мною, ставити мінні поля, я знаходив в них лідерів якихось, займався роботою їхніх командирів. І вони багато чого навчилися. Є багато хлопців, які схватують на літу, бо їм це цікаво. А є якраз такі, що вони не знали, що їх відправлять на війну. Звісно, постало питання, що робити далі, але мені буквально в перший день, коли я вибрався на територію України, вімкнув телефон, мені почали дзвонити з роботи колеги, з якими я працював в Маріуполі, на Сігмі і Донбасі. Сказали, що вони переїхали до Кам'янця і в Кам'янці будуть намагатися відновити мовлення. З одного боку, це виглядало дивно, що ми будемо мовити на Донецьку область, але робити це будемо з Кам'янця, але, питати, чому так сталося, на той момент я не став. Відновлюється робота і добре. Все виявилося простіше, тому що тут в одного з наших керівників жили родичі, і тому він переїхав сюди і перетягнув всіх, хто хотів далі продовжувати працювати, сюди. І нам стало відомо, до Запоріжжя прибула колона автобусів з людьми, яких вдалося евакуювати з заводу «Азовсталь». Весь цей час наш телеканал «Донбас» транслював загальний телемарафон, а з 7 до 9 ми робили свій продукт. Там були деякі сюжети, решта теж у форматі телемарафону спілкування з різними спікерами на різні теми, з представниками міських рад на Донеччині. Тому що це був єдиний можливий варіант робити якийсь продукт, тому що нас було там три людини, які ротувалися. Тобто сьогодні я випусковий редактор, інша людина в кадрі, інша працює як журналіст. І ми ось так кожен тиждень мінялися. З режисерів у нас було тільки два і два режисери монтажа. В принципі, все. Ось такою командою ми виходили. Так, дійсно, нам якось допомагали колеги. Ми якісь матеріали брали, переробляли у колег з Запоріжжя і з Покровська. Але, дійсно, робити такий продукт такою командою, я вважаю, що це дійсно було круто. Я люблю музику, я давно хотів зробити якийсь музичний гурт чи виступати сам.
інколи я складаю пісні, та раніше вони були москальською. Але тут я почав складати пісні українською, і якось в Ірпіні я відвіз жінці ліки, якісь там пристрої, жінка плаче. Я кажу, чого ви плачете? І вона мені розповіла історію, як орки застрілили її сина, і вона йде складовище. А я собі думаю, Вєтель, ти от вчора дивився Дудя, який тобі розказував, як хороші русські допомагають українцям за кордоном. Хай Дудь приїжджає сюди до мене, з'їздить зі мною в Ірпінь, знаєш, я отак подумав. І перестав дивитись русський контент взагалі. У нас український контент набагато якісніший, як не крутий, і музика наша крутіша. Це зараз багато людей розуміють. І чим більше нас таких, тим краще. І я вирішив написати пісню, в якій я якось пошлю Дудя, а получилось отак от масово. Все туди закидав, і пісня ця сподобалась. Мене звати Вєтель, мені є що сказати. Я бачив таке, що на словах не передати. Я чув таке, що стигне в жилах кров того. І пісня моя зовсім не про любов. Пісня, крик, останнє моє слово. Родичам, ватнікам та іншим потворам, які готові віддати життя за царя. Від мене і від друзів, слухайте сюди. Чогось всіх хлопців з самого дитинства тягне на проблеми. Це я, Коля. Та я в сфері логістики працюю, пасажирські перевозки. Так, вашечі, що там з проїздом? Це мій брат Васька. Ми близнюки. Скажіть, чи є у вас зв'язки з представниками кримінального світу? Ні. Що нам коли сказали, що от наш фільм беруть на Венеційський кінофестиваль, ми вирішили, типу, ну окей, типу, ми не будемо їхати, тому що це і затратно, там за свої кошти майже все. Тому ми вирішили, що типу, ми не хочемо їхати, але потім з продюсерами розмовляли, з режисером, ну, з Антоніо. Вони сказали, що потрібно поїхати, там буде дуже багато інтерв'ю. І головний меседж, який ми можемо дати, коли поїдемо, це розповісти Європі про війну. Нам питають, як вам знімалось в кіно? Ми кажемо, ну, знімалось легко, круто, але фігово, бо в нас війна йде, типу. Ми не можемо зараз думати про щось інше. І ми все викручували, щоб говорити більше про те, що ми живемо біля терористів. По-перше, це фільм на суржику. Це фільм, який знятий за державні кошти на суржику. У нас не така велика аудиторія, нас не так багато людей знають. Тому я думаю, що можливо буде цікаво, тому що суржик, він в Україні є, він нікуди не дінеться. Там Антоніо як це аргументував, він сказав, що суржик існує, і ми не можемо закривати на це очі. І що, наприклад, у нас в Україні зазвичай прийнято на суржику показувати щось смішне. А він каже, а якщо ми покажемо на суржику звичайне життя людей, проблеми їхні, там серйозні проблеми там, з батьками, що це можуть бути звичайні люди, просто вони так розмовляють. Ось так от. Життя в маленьке місто в Полтавській області. Кажуть, родителі відповідальні за своїх дітей. А повинні ли ми, діти, нести відповідальність за своїх родителів? Після повернення в Кам'янець ми з Іриною Раєнчук, яка є головою громадської організації «Міст Тернопіль», яка якраз здійснює багато проєктів, в тому числі настільні ігри, дитячі ігротеки і дорослі. Було багато ідей перед цим проводити тренінги психологічні для людей і мешканців міста. І ми запустили такий проект. Паралельно розробляю тренінг для волонтерських організацій, щоб поїздити трішки по Україні і віддячити тим організаціям, які працювали весь цей час. Просто їм подякувати. Я знаю, що коли ти в процесі роботи, ти не можеш зупинитись і сказати, який ти молодець, або знайти знову мотивацію рухатись далі. А от форму мотивації для громадських активістів, які працювали весь цей час, дуже легко чомусь. Я знаю, що те, що вони створюють, це війде в історію, що по кожному кейсу потрібно видати хоча б не менше трьох книг, тому що те, що ми робимо, його потрібно фіксувати.
записувати в новітню психологію, соціальну роботу, тому що кожен кейс, він є унікальний, тому що розробляється за дуже короткий час. У нас зібралися і актори, і продюсери, і просто люди, які мають якесь там відношення до кіно, і взагалі волонтери. Ми намагаємось допомагати армії, ми допомагаємо і привозимо і автівки для ЗСУ, і швидкі допомоги, і передаємо необхідні речі нашим бійцям на фронт, і також допомагаємо гуманітарною допомогою всім тим людям, які потребують цієї допомоги в тих містах, куди вони евакуювалися і там, де вони зараз перебувають. На фестивалі «Бруківка» відбувся показ фільму «Депортація 44-46», де я є режисером, і цей показ є благодійним. Всі гроші, які ми зберемо, збере команда цього фестивалю, підуть на потреби ЗСУ. І я маю надію, що всі кіношники, всі актори, всі люди, які мають чим поділитися, можуть в своїх містах створювати такі подібні покази для того, щоб збирати кошти, допомагати нашій армії і допомагати переселенцям. Давайте кожен робити те, що він може, і на своєму місці. Разом до перемоги, разом ми всі переможемо. Сьогодні в Кам'янці-Подільському ми зіграли благодійну виставу «Про що мовчать чоловіки». Благодійно, тому що ми збираємо і продовжуємо збирати кошти для ЗСУ. І сьогодні ми зібрали майже 27 тисяч гривень. Друзі, актори, режисери, митці, всі, хто займаються культурою, ми зараз можемо робити великі речі. Хто де знаходиться, об'єднуйтесь, робіть, підтримуйте людей та підтримуйте ЗСУ. Зараз саме час. Ми разом, велика сила з вами. Артисти мають долучатися до благодійних концертів. Кожен на своєму місці має допомагати своїй країні. Ми сьогодні придбали один такий, правда, не музичний інструмент для наших найкращих людей, які боронять нашу землю. Дай Боже, щоб цей немузичний інструмент допоміг їм, а значить нам, нашим діточкам, нашим сім'ям, нашій землі. Можемо сказати, що за два дні, завдяки фестивалю «Бруківці» і цим показам, нам вдалося всім, і організаторам, і учасникам, і глядачам зібрати біля 20 тисяч гривень за два дні, які підуть на допомогу ЗСУ. Я хочу ще і Віталіна, і я подякувати всім, хто створює і продовжує боротися за те, щоб кіно жило, щоб воно було презентовано людям на тих територіях, де можна його дивитися. Багато переселенців, які знайомляться з фільмами. А також ми робимо корисну справу, збираючи кошти для наших захисників. Ми дуже дякуємо всім глядачам, які долучилися і долучаються, і будуть долучатися. І перш за все, це підтримка не тільки Збройних сил України, а також українського кіно. Тому що є глядач, є кіно, нема глядача, нема кіно. Це дуже проста схема, і ми її всі прекрасно розуміємо, і потрібно, щоб був глядач, і потрібно, щоб було українське кіно. Бо це наша культура, це наш культурний код, який в повітрі, і ми ним дихаємо. І я ще раз хочу подякувати кінофестивалю «Бруківка» за те, що ви всі надаєте можливість розвиватися українському кіно. Спасибі. Ми придумали таку прикольну назву «Культурний фронт». І ми просили усіх знайомих митців долучатися до нас. І до нас долучилось дуже таки багато цікавих людей. Нам скидували для того, щоб ми показували себе на фестивалі, ексклюзивні проекти, коротенькі, так, але тим не менше реально круті. До нас приїжджали зірки. Тобто ми намагаємося знайомити людей з Кам'янець-Подільським і Кам'янець-Подільського глядача з якимись більш цікавими, більш якимись різноманітними людьми, які мають відношення до кіноіндустрії, які є акторами там, чи музикантами, чи продюсерами. Це от і є культурний фронт. «Умора 2022» – це взагалі дуже цікаве питання, тому що ми не були впевнені взагалі, чи зможемо ми взятися за цю справу. З одного боку були вагання, чи потрібно потім все-таки
прийшло розуміння, що потрібно, того, що театр потрібен завжди. І тепер, на сьогоднішній день, я вже можу з впевненістю сказати, що є багато колективів, які знайшли можливість і бажання приїхати до нас в Кам'янець зі своїми виставами. Ми театральні діячі, взагалі культурні митці, маємо свою нішу і маємо купу роботи, яку потрібно робити. Тому що те, що ми робимо, дуже важливо, незалежно від того, де ми знаходимося і яким чином ми це виражаємо. В мене театр, в когось іншого, там, я не знаю, кіно, пісні, танці і так далі. Це все дуже потрібно. По-перше, потрібно тим, хто цим займається. По-друге, потрібно для кого вони це роблять. Тому що, що б там не говорили, але під час війни потрібно піднімати бойовий дух. Мій друг Макс Марко, він організував класний концерт у Києві. Українці, ви найкращі! А передачі з росіянам. Я йому дещо допомагав з організацією. В общем, він зробив такий концерт «100 днів незламності» разом з сучасними українськими зірками. І він передав 400 тисяч гривень, весь прибуток з концерту на потреби ЗСУ. І я зі свого бізнесу також віддаю 20% на ЗСУ. Я створив бренд одягу «Сучасний український козацький андеграунд». У мене є там поставки в Швейцарію, Швецію. Основна мета – це прославляти, ну, Україну, українське. Я видумую оригінальні ідеї, а художниця потім їх перевтілює у малюнки. І так ми співпрацюємо. Ось ця футболочка. Це перша футболка мого бренду. Я її носив сам. Вона у стірці була десь разів 7 уже, але досить виглядає пристойно. А це такі перші рекламні капці мого бренду. Аналогічні палаци і парки, до прикладу, в найближчій Польщі – це скарбниці людського генію. Вони показують, наскільки геніальними були художники, архітектори, паркознавці, мистецтвознавці. І люди виховують на цьому наступні покоління. Отут, в Маліївцях, було все те саме. Ми могли на цьому виховувати людей. Цьому маєтку 240 років, а 100 років назад сталася трагедія. Сюди прийшла радянська, більшовицька російська влада. І тоді починається страшна деградація і занепад цього об'єкту. Тільки десь на характері місцевих людей, які тут організували медицину, це все просто збереглося. Але це пройшло все в страшний занепад. Маліївцям не потрібно вигадувати нічого нового. Нам просто треба відмотатися 100 років назад і почати з того моменту знову. Маліївці – це історія про те, що все зворотнє, що все можна повернути назад, відремонтувати і йти далі. Малівецький палац і парк – це не просто туристичний об'єкт, музей якийсь десь в селі. Ні. Це історія нашого натхнення, це історія перемоги, ну не тільки військової, це ментальної, соціальної, національної перемоги. Якщо ми зробимо цей маєток таким, яким він був до приходу радянської, більшовицької, російської влади, і зможемо йти далі, то це потягне за собою вперед весь регіон. В серпні, можна сказати, що канал повністю припинив існування, і тепер ми знову думаємо, що робити далі, знову перед нами стоять виклики і знову будемо якось впорядковувати все своє життя, але це, звісно, потрібно і не тільки нам, і взагалі Україні, тому що зараз дійсно дуже важливо, аби люди не втрачали віру, не втрачали якийсь хист і не втрачали якусь наснагу. Українці є сильною нацією, і ми наскільки загартувалися за цей період, ми наскільки впевнені у невідворотності нашої перемоги, але в той самий час ми потребуємо далі підтримки від наших міжнародних партнерів, від наших друзів, які нам допомагали до цього часу. Дуже важливим є те, що наша українська діаспора в різних країнах далі продовжує привертати увагу до України, далі продовжуються мирні акції, які слугують тим, що вони спонукають наші дружні держави допомагати Україні, допомагати Збройним силам України, адже ми розуміємо, наскільки є важливим це надання новітнього озброєння для того, щоб ми не тільки оборонялися, а для того, щоб ми могли відвоювати те, що по праву належить нам, Україні. І ми впевнені, що саме в такій координації, в єдності суспільства, взаємодії з нашими друзями на міжнародній арені, ми поборемо нашого агресора, який цинічно напав на нашу державу, і це є невідворотнім, і це буде обов'язково. І ми оцю віру хочемо передати всім друзям, всім
людям нашої планети, які спостерігають за цими подіями, які відбуваються в Україні. Намагаємось, чим можемо, як вміємо, допомагати Збройним силам і тим людям, які приходять до нас, які після перегляду деяких фільмів підходять і кажуть, що а я, каже, жив в тому будинку, який був в фільмі. Тому що вже дуже багато документалістики військової, і просто люди діляться тим, що воно болить, що воно чіпляє. Тобто ми свою справу, напевно, робимо правильно. Ми вже, українці, всі показали, що таке єдність, що ми можемо об'єднатися так, що ніхто не на це не очікував, і боротися усією країною. Тому що якщо ми єдині, якщо ми всі працюємо на перемогу, то ось ті люди, які живуть блядь, в Оркостані, в тому, які всім одне на одного, які переживають тільки за себе, вони програють. Коли ти бачиш донат, люди скидують там 5 гривень, ти розумієш, що він може скинути всього 5 гривень, і він скидує ці гроші. Він скидує просто, щоб допомогти своїй країні. І є люди, які скидують 10 тисяч, 20 тисяч. Що люди люблять свою країну, і це нереально круто. Потрібно показувати людям, що ось воно є те, заради чого потрібно боротися, і заради чого потрібно триматися, вистояти. І Україна мусить перемогти. Ми маємо об'єднатися всі, ми маємо робити все можливе, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Мусимо бути одним єдиним цілим, одним фронтом для того, щоб вигнати цю погань з України. У мене є ці слова генерала Паттона американського. Він казав, що за свою батьківщину не потрібно вмирати. За свою батьківщину потрібно знищувати ворога. Бо коли ти професіонал, коли ти знаєш, що тобі робити, тобі ніколи не буде страшно. Бо ти знаєш, як ти маєш діяти в певних ситуаціях і просто робити свою роботу. Ми, в принципі, всі, кожен працює на своєму фронті. Людина, яка просто ходить на роботу, сплачує податки, вона теж сплачує ці податки у державну казну. І це теж робота на перемогу. Звісно, людина, яка працює, вона знову ж таки донатить на ЗСУ. Якщо не донатить, має донатити на ЗСУ, бо це теж наближує перемогу. Тому, в принципі, я думаю, ми всі якнайшвидше хочемо знову повернутися до роботи і тримати як інформаційний фронт, так і, в принципі, допомагати і один одному, і іншим людям, і мотивувати, і закликати їх кооперуватися, гуртуватися, тому що в цьому наша сила, і тільки це нас врятує. Тільки коли ми будемо згуртовані і будемо всі разом працювати на перемогу над Росією. Ми багато чого зрозуміли за цю війну, і багато чого відчули емоційно, і багато чого дійшли через емоції інтелектуально, і це все потрібно використовувати. Сьогодні всі захоплюються нашою волею, мужністю, ну і нашою унікальною історією. Ми обов'язково маємо об'єднатися навколо одного. Це цивілізоване демократичне суспільство і процвітаючої української держави як однієї з частин Європейського Союзу. Ми це знаємо, ми це віримо, ми це обов'язково досягнемо.